Зараз ми в одному із найбільших супермаркетів Луцька. Як бачимо, черги тут дійсно є, вони дещо більше, ніж зазвичай. Однак люди не панікують, вони купують продукти додому, хто на запас, хто просто на сьогодні. Як такої паніки немає. Попри те, що сьогодні кошики лучан дещо більші і повніші, ніж зазвичай, полиці не порожні, щоправда, масово розбирають хліб, але він є. Полиці хлібних кіосків теж майже порожні. Ви просто не закуповуватися хлібом прийшли, а просто купити? Купити буханочку хліба, поснідати. І вже немає? Немає, ні. Там в цьому магазині немає, і тут немає, ні. Черги, каже продавчиня, почали збиратися ще до того, як вона прийшла на роботу. Не минуло й години, як все розібрали. Другий раз додавали мені, що було в машині, все привезли і знову розібрали. Ну, от бачите, таке, що залишилося булки солодкі з начинкою, то залишилися, а батони, це все хліб, все забрали. А нічого не кажуть на підприємстві? Наступна поставка буде вже завтра, вранці? Сьогодні буде, ще другу ходку замовили, ще мають бути булки, батони, все там буде, і хліб, все має бути. Поки що ніхто нічого не говорить, все нормально, постачання йде нормально. Усі інші продукти і товари не мають такого попиту, тому в інших магазинах картина не така. В епіцентрі зараз спокійно, тут взагалі ніякої паніки, людей мало, але про панічну ситуацію в Україні і в Луцьку свідчать лише черги на вході, там просто банкомати, люди чекають, аби зняти готівку. Такі ж черги, як до банкоматів, в аптеки. Причини різні, хто за заспокійливим, хто за запасами. Тільки за заспокійливим. Зачем ще я можу стояти? Можливо, запасатися якось ліками. Налякала ситуація сьогодні вранці? Ну, розумієте, якщо так не брехати, то так, як я люди на стиску, а як воно бабахнуло рано, то понятно, що налякало, але цього треба було ждати. Попри усе, вкотре закликаємо зберігати спокій та не приймати необдуманих рішень. Ольга Матвієва, Василь Марищук, 12 канал.